Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні ми будемо з вами розбирати два нових костюми. І чи є в них шанс повернутися у топи, а також я розповім, куди їх можна буде примінити. І, звісно, в кінці відео ми зробимо три заклики, де спробуємо спіймати Іштака, Оберона, ну або Татка Тука. Тому дивись до кінця, а ми починаємо. Так, отже, друзі, в гру додали два нових костюма для двох старих героїв. І давайте зараз по порядочку з ними подивимося, що вони можуть. І я вам розкажу, куди їх можна буде примінити. І яка в них подальше життя буде в нашій улюбленій грі «Імперія пазлів». Отже, вийшов новий костюм на Торна. Що я можу сказати в цілому? Тепер Торн у нас повноцінний трипл-шотер, що дає змогу його заігрувати у трійках. Так, друзі, у трійках. Якби оригінал теж можна було заігрувати, але костюм на Торна, як на мене, виглядає набагато крутіше, ніж до цього дві версії, які виходили. Ну, що ви розуміли, звичайна версія наносила 490% цілі і двом сусідам наполовину урон. Далі вийшла версія, яка стала шотером. І ми почали наносити 540% урона цілі, плюс до всього герой отримав 24% до регенерації мани. А тепер ми отримали версію, яка почала бити 360% всім трьом цілям. І плюс для всього вона зрізає ману на 15%. Що я можу сказати? Що я можу сказати? В будь-якому випадку це сама крута версія костюму, яка на нього виходила. І тепер Торном однозначно можна буде грати. Його можна застосовувати з різними трипл-шотерами, з Кирюхою у костюмі він буде просто ідеально грати. І плюс до всього, не забуваємо, що я про це не сказав, що герой отримує невеличку кількість мани на протязі 4 годин. Невеличка кількість, це, на мою думку, наскільки я пам'ятаю, це 7%, друзі. 7% і 4 ходи ми будемо отримувати по 7%. Із середнього героя, якщо використовувати нормальні загони на ману, ми можемо отримати швидкого. Що, на мою думку, це просто супер. Клас, звісно, змінився і став варвар. Ну, клас це таке діло. Нічого він не дає цьому герою. Ні гарного, ні поганого. Ну, є та є. Добре, з Торном все зрозуміло. В атаку зайде на ура, в захисті, чесно кажучи, на його, як він не стояв, так і не буде стояти. Ну, в атаці у нього є вже шанс і грати на досить солідному рівні. І другий герой, про якого ми будемо, друзі, розповідати, це Каделен. Це самий топовий костюм із останніх, які виходили. Звісно, з Мар'яною я не буду зрівнювати, тому що Мар'яни, в неї свої ціли, у Каделен свої. Що можу сказати в цілому? Це досить крутий і потужний герой, якого я дуже-дуже сильно хотів. Звісно, про звичайну версію нема що казати, досить слабкий герой, використовується він у захисті досить рідко, ну якщо немає більш цікавіших героїв стихії природи, якого можна буде поставити у захист. Далі, як ви знаєте, виходила Каделен в костюмі, і це був переворот. Її всі ліпили, вона стояла як на флангах, так і у центрі. І у всіх підгорало від її ухилянь, які вона накидувала. Що я можу сказати? Вийшла друга версія костюма. І як на мене, це сама найкраща версія, яка була на Каделен. І реально вона може повернутися. Звісно, не в топи, але у середніх гравців це однозначно може бути топ-центр. Для топів, на жаль, вона трошки не дотягує, але хто зна, час покаже. Отже, тепер ми наносимо 210% всім ворогам. І це все з швидким набором мани. Для зрівняння, в цьому місяці вийшов герой місяця, який він наносить 240% усім ворогам. А наш герой наносить 210%, но швидким набором мани. Плюс до всього, маємо трошки менший шанс ухилянь. В костюмі ми мали першому 45%, у іншому 40%. Але ж, якщо ми ухиляємося, міньйони на нас стають все жирніше. 25% здоров'я. Друзі, реально ідеальний герой на турнірі, де немає відхілу. Та й в принципі, вона заходить скрізь, що в захист, що в атаку. Це реально досить крутий герой підтримки. Плюс до всього клас. Клас у нас став церковник, на мою думку, це теж один із найкращих класів, який може захистити від зрізу мани і так далі. Просто нереально крутий клас.
Ви знаєте, ми його дуже часто зустрічали, мамка півночі і подібні мають цей клас, і на цьому герої він теж досить круто дивиться. Добре, про героя я все, в принципі, сказав. Реально, мені дуже костюми подобаються, ну і давайте спробуємо когось спіймати. У нас є рівно 3 спроби і вперед. І перший це Ренфілд, звісно, ну тут тільки трішки і падають. Ну, в мене не сильно багато спроб на це все діло. Звісно, хотілося б там якусь четвірку, типу лісів, зловити. Ну, не знаю, давайте, в нас ще 2 спроби, зараз побачимо. Абаканчика сильно хотілося б спіймати. І яд. Ну, яд, так, це топчик для початківця. Вау, бонусний раунд, друзі, отримую гемчика. Звісно, я хотів Скаргримага зловити у минулому місяці, але в мене вийшло, тому фіни радують мене у цьому і дають мені Цинисію. Свою думку про неї я казав уже на огляді, хто не бачив, послання буде ось тут, зверху. Тому переходимо і дивимось. Непоганий герой, але не для мене. Не для мене, якщо зловлю під неї якогось підходящого, можливо, буду використовувати і прокачаю. Якщо ж ні, то, мабуть, на майбутньому обміні ми її замінимо. Так, давайте зараз глянемо скриньку. Скринька, як завжди, нічого. І остання спроба, і давайте спробуємо щось витягнути. І це Гунар. Дуже крутий герой з крутим костюмом, але в мене він уже є прокачений. Ну і це все. Досить непоганий заклик. За 3 спроби ви витягнули 5-ку. Ну на цьому все. Пишіть ваше враження, пишіть, що вам випало, і вашу думку про нові костюми. На цьому в мене все. Всім гарного настрою, крутих закликів і пока!